Це саме легко взяти і где-то убігати. Просто біжите туди, там води по коліна. Тобто родичі цих загиблих навіть не знають, де вони поділися. А ви румини? Зятів всі в Чехії, я сама тут. Бояться заїжджати. Жінки їх відвідують на стороні Румунії. Та як правильно? То сім'ї розрушаються. Людина сітіряє, не знає, коли, як навіть народилася дитина, скільки років дитині. А ці чоловіки, які раніше їздили за кордон, виходить, що жінки їх отримують? Да. Дітей ромів відправляють подивитися, чи там нема прикордонників. Чим їх більше, тим вони більше на них зароблять. Ось вам і сонячне Закарпаття. Дощ не дуже приємний. Добрий день, то ми до вас. Добрий день ще раз. То ми їдемо в Вилок. Закарпаття – популярний напрямок серед українських чоловіків, які хочуть виїхати за кордон, але через військовий стан зробити у легальний спосіб цього не можуть. На зміну тютюновій контрабанді, потоки в якої рази зменшились, знову ж таки через обмеження виїзду з країни, тут запрацювали канали переправки через кордон чоловіків призовного віку. Буквально вчора мали випадок загибелі. Можливо, загибелі, тому що тіло так і не знайшли. Один з чоловіків намагався сховатися в чагарниках, інший цивнув у воду. І вже за декілька хвилин прикордонники побачили, що він лежить у воді на спині і кличе про допомогу, але фізично, якби його дістати не було можливості, течія досить швидко його відносила. Правильно розумію, в основному нелегально організовують перетин кордону ті, хто раніше займався тютюновою контрабандою, і раніше вони не несли за це відповідальність, то тепер вони ризикують набагато більше. Вони ризикують набагато більше і вони отримують набагато більше, ніж за тютюнову контрабанду. Тому на сьогоднішній день таке явище, як тютюнова контрабанда, відійшла на другий план. Тому що переправити одну людину за 5-6 тисяч доларів – це набагато менше потрібно прикласти зусиль, чим переправити певну кількість тютюнової контрабанди. Тут ще проблема, знаєте в чому? Коли ці люди йдуть через річку, організатори їх інструктують про те, щоб вони нікому не говорили, де і в який спосіб вони будуть перетинати кордон. Тому дуже ймовірно, що люди, тобто родичі цих загиблих, навіть не знають, де вони поділися. Тому що коли їх вже знаходять, не завжди при них є документи. І якщо їх знаходять вже з румунського боку, а від української сторони, наприклад, немає запиту щодо того, що десь пропала людина, то звичайно, що в Румунії, скоріше за все, цю людину шукати й не будуть. Тобто фактично є багато безвісти зниклих таким чином? Ну, можливо. Раніше річка аж сюди доходила. Раніше у нас рівень води піднімався аж до моста, до самої цієї залізної балки. Це в тому році було? Ні, це по суті восени було, коли рівень води піднявся. А яка була максимальна глибина, коли перепливали тут утікачі? Максимальна глибина річки тоді досягала порядку 7-8 метрів. І вони лізли в річку 7 метрів на човні? Ну, я вам скажу, що більшість людей, які йшли на це, вони до кінця не усвідомлювали, що їх тут очікує. Яка там глибина? І яка тут глибина річки. Ці сходинки, які показують рівень води, не для того, щоб було зручно спускатись і купатись. Тут не можна купатись, бо це прикордонна смуга. Правда, місцеві жартують, що це такі сходи, дорога в Європу, правда, нелегальна, а для декого стає летальною. На підході до річки ви також бачите дамбу, з якої можна впасти, чагарники, каміння. А вони, як правило, темноті це роблять. А вони, як правило, в темний час доби, відповідно, вони не бачать, що в них під ногами. Можуть з дамби впасти, можуть з обриву впасти. На підході до річки також, як бачите, каміння у нас. Таке каміння жорстке, воно є скрізь по всьому днищі річки. Тобто людина може елементарно стати ногою на каміння, провалитися між великими камнями і застряти там ногою. Такі випадки в нас вже були. І ви діставали?
Мусили діставати людей. Річка гірська, річка доволі холодна. Ти не знаєш, що тебе чекає по ту сторону, ти не знаєш, що тебе чекає в тій річці. Можливо, там дерева якісь позмивало. Теж були такі випадки, що і плили люди, також на гілки якісь там напоролися. А багато вас тут втопилось? Ну, з початку повномасштабної війни зафіксовано 11 випадків. Деяких людей просто дурили, можна сказати, давали їм дитячий круг надувний, підводили до річки. Річку вони візуально не бачили, ну, бо ж вони не підійдуть з ними до річки, ми ж їх тут зловимо, правильно. Ага, бо посередники. Так. Казали, от там 20-30 метрів річка прямо за кущами. Просто біжите туди, там води по коліна, вам нема за що переживати. Ну, для страховочки вам отакий невеличкий надувний круг. Вони сюди прибігають, дивляться, рівень води тут доволі високий. Відповідно, вони починають там щось думати. Прикордонники їх побачили, зреагували як. Тобто ви зупиняєте тих, хто ще стоїть на березі і думає, що робити? Були всякі випадки. Були випадки, що ми із води витягували. А що, стрибаєте в воду? Ви ж ризикуєте. Буває. Але це ж для вас ризик. Так всі ризикують. Робота така. Вони просто підходили, обмотували свій торс, як правило, скотчем, примотували туди телефон в целофановому кульочку, документи, щоб не намокли, і валюту, іноземну валюту. А було, що взимку, коли найбільш холодна вода, що взимку вплав-небудь? Та, звісно, було, але взимку вони до цього більше готуються, беруть гідрокостюми хороші і пробують вже з гідрокостюмами. Не надо нас знімати, не надо. Нелегально пройти кордон пробують двома способами: або лісами-річками, або через пропускні пункти. Тут показують сфальшовані документи чи просто ховаються в багажнику авто. Добрий день, можу запитати, а ви з України? Так. А ви з Румунії? Добрий день. Громадяни Румунії, я перепрошую. Ми на україно-румунському кордоні, де міжнародний пункт пропуску в основному перетинає місцеве населення. Серед них багато молодих жінок, які з України їдуть до своїх чоловіків у Румунію, які там ховаються від мобілізації. Румуни. А ви румуни? Угу. А ви живете тут чи там? Там. В Україні живете? Україна. А багато так сьогодні взагалі чоловіків вимушено там сидять зараз? Дуже багато. Дуже багато. Тож зараз іду туди. А їх часто буде чоловіка ходить? Та коли як виходить, і робота, і там діти в школу. Раз в тиждень десь? Та коли як. Буває, що через день. В основному жінки виїжджають, бо чоловіки виїхали до військового періоду, до 24 лютого, і вже бояться заїжджати. Жінки їх відвідують на стороні Румунії. Да. Тобто жінки часто їздять в гості до своїх чоловіків, До які там чоловіків. живуть і Так, працюють? так. І давно він останній раз, коли він був в Україні? В прошлому році, коли вже рік вчилась. Тобто він під час Ні. війни ще не був в Ні. Україні? А раніше ваш чоловік жив з вами в село? Так. А в роботи тут нема, він має Ні. вимушений бути там? Ні. Чи все-таки і через війну не хоче бути тут, бо можуть Звісно, мобілізувати? так, так. А ви не хочете до чоловіка переїхати? Ні, то тяжко. Діти тут в школу ходять якось не дуже добре. Ви вважаєте, взагалі ця заборона, вона виправдана для чоловіків чи неправильно? Та як правильно? То сім'ї розрушаються. Я Олександр Олександрович отримав даний свідоцтво про смерть своєї дружини з метою за вартістю 52 тисячі гривень через телеграм-канал з метою перетину державного кордону України. Які найчастіше документи підробляють чоловіки, щоб перетнути кордон? Найчастіше підробляють військово-лікарські комісії, пенсійні посвідчення для перетину кордону. Було також замічені факти по дітях, свідоцтво про народження дітей та посвідчення на постійне проживання за кордоном. А свідоцтво про народження дітей, вони роблять собі додаткових дітей? Роблять, якщо є, наприклад, двоє дітей офіційно, третю дитину дістають свідоцтво, але, як правило, в дію воно не затягує. У нас був випадок, коли в пункт пропуска прийшло 3 чоловіки і з собою принесли 12 підроблених свідоцтв про народження. Підробляють 3 свідоцтва. Якщо 2 дитини реально його, третя там співпадає фамілія, ім'я,
батька вписані дані у свідоцтво про народження з ймовірним порушником. Ну, далі проводиться фільтрація з залученням опор, розвідку. Далі людина сітіряє, не знає, коли, як навіть народилася дитина, скільки років дитині. Скільки вам повних років? 36. Чому ви знаходитесь приховано? Тому що мене не хочуть випускати з дітьми. В Румунію ви їздите до родичів чи за закупами? На роботу. А ви там працюєте? Да. Кожен день тако туди-сюди? Кожен день, да. А ті чоловіки, які раніше їздили за кордон, виходить, що жінки їх утримують? Да. Заробляють? У мене діти, мені треба йти, працювати більше, заробляти. А чоловік є? Да. Він без роботи? Без. А був до війни з роботою? Да. А де там працював, що там за робота? Ну, він на стройці працював. І зараз все. Все, да. Як ви ставитесь до того, що чоловіків не пускають молодих за кордон? Это плохо, А чому? потому что которые хотят ехать воевать, идут добровольно. А те, которые не хотят, и так не пойдут. На, до свидания. Передягаються в жінок в нас в пункті пропуску, на наших пунктах пропуска такого зафіксовано не було. То було зафіксовано на інших пунктах пропуска, коли чоловік намагався виїхати у жіночому вбранні. В нас в пункті пропуску були зафіксовані 2 випадки. В одному жінка намагалась вивезти чоловіка у багажнику автомобіля, заставивши його чемоданами. А в одному випадку молода дівчина намагалась вивезти чоловіка, замотавши його ковдрою на задньому сидінні свого автомобіля. Перелік послуг виїзду чоловікам за кордон відкрито пропонують в телеграм-каналах. Найпопулярніші – довідка військово-лікарської комісії, яка звільняє від призову або виїзд як волонтер. Людина читає оголошення, вона думає, що заплатить там $1000+, купить собі ВЛК. От, щоб зрозуміти, які в неї ризики, що вона повз вас не пройде чи пройде? Ну, в основному там такі категорії ставлять по 402 наказу, що вона, ну, то без руки, то без ноги. Реально забиваємо, вона має бути вать без руки, вать без ноги. Ну, є навіть були випадки, що по 402-му звільнені від військової служби, бо людина вагітна. Ну, це для жінок розпространялося. То чоловік показав, йому Да. зробили таку підробку. Да, а то в основному має жінка показувати. У вас потреба яка їхати в Румунію? Я йду за лікарствами. А там дешевше? Так. Ви не відчуваєте проблеми від того, що чоловіків зараз не випускають? Як відчуваю. Але у мене нема тільки дочки, зяті всі в Чехії. Я сама тут, так що я сама мушу, хоча у мене і ноги хворі, але я мушу сама себе обслужувати. Погано без них. Наші не можуть додому приїхати, зяті, внуки всі. Тут маємо свій приїхати, дом. Бо не вернеться. Да, да. А раніше зяті до вас приїжджали? Правда, тут їхній дом. А ви давно там живете? Я у них на господарстві? Да. Рівняйсь. Струнко, наказу виступити на охорону державного кордону, вид наряду прикордонний патруль з завданням недопущення, порушення режиму державного кордону, прикордонного режиму, незаконного перетинання чи державний кордон, нелегальних мігрантів, контрабандних товарів, службу нести шляхом патрулювання, спостереження, прослуховування в межах 106-108 прикордонний знак. Час несення служби з 17 по 2 годину ночі. За рік повномасштабного вторгнення на так званій зеленій ділянці кордону прикордонники затримали понад 11 тисяч осіб. Ще більше 4 тисяч порушників виявили в пунктах пропуску з підробленими документами. Допомагають багато місцевих жителів. Так само є прикордонні, проживають ромські поселення. Використовують навіть неповнолітніх, яким за певну грошову нагороду пропонують знаходитись біля кордону і спостерігати за прикордонними нарядами. Тобто дітей ромів відправляють подивитися, чи там нема прикордонника? Будь-кого неповнолітні можуть бути місцеві жителі, хто знає ділянку місцевість, вони збирають інформацію і цим протиправним елементам за винагороду її передають.
А ті, хто намагаються сам, власне, переплисти річку, то це адмінвідповідальність, тобто він ризикує в основному за своїм життям, але в тюрму він не сяде, якщо його спіймають. Ні, в тюрму він не сяде, він буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Скільки це в гривнях, можна сказати, він заплатить? Від 8,5 тисяч гривень. Одиночних дуже мало порушників, переважно це група осіб. А скільки це? Від 2, 3, 5. Вони не ризикують, чим їх більше, тим їх легше помітити? Чи навпаки вони до одного страхують? Я думаю, вони трохи по-іншому думають, що чим їх більше, тим вони більше на них зароблять. «12 ночі». До речі, Закарпатська область єдина в Україні, де ніколи не було комендантської години за час повномасштабної війни. Тож тут вночі можна вільно гуляти, як ми це зараз робимо. Правда, крім нас, тут охочих, бачимо, небагато. Водночас, в основному саме вночі чоловіки-утікачі намагаються перетнути потайки кордон. Тож комендантська година, здавалось би, мала би полегшити роботу прикордонникам. Ускладнює вам ця робота, що тут немає комендантської години? Та парадокс якийсь, але відповідно ускладнює роботу, але в нас також налагоджена взаємодія з працівниками Тячівського районного відділу Нацполіції. А багато ж такої сітки тут? У нас вже 7,5 кілометрів. На найбільш загрозливих напрямках ми вже щонайшвидше стараємося облаштувати державний кордон. А ви зараз вже почали? Так, сіткою рябиця з кільцем ягози. І не можете поїхати? Не можемо. А скільки вам років? 56. І ви вимушені, і до вас тепер сім'я ходить? Так, так. А як часто до вас внук? Внук. Як часто він до вас приїжджає? Тому, як часто? Все нормально. А ви раніше жив в Україні? Да, постійно в Україні. Просто да, колом все. А чому ви їхали в дочка з внуком? Ні, там зять на роботі, там роблять. До війни їздили, ну. На Румунії? А в Румунії, де ж? На закупи? Ну а як? Там дешевше. Ні, що, посмотри, у нас в воді була війна, а румуни їздять у нас за продуктами. А ви хотіли до них туди поїхати? А нема желання, поки війна в країні, нема желання. А не боїтесь повістки? А чого бояться? А для чого бояться? Ні, брат на війні в Запорожжі 7-й місяць. А що ви думаєте про чоловіків, які намагаються втекти? І не дуже положительно на них дивлюся. В такій ситуації лучше б вдома. Не обов'язково воювати. Хоч морально, чим-то допомогти людям. Я так вважаю, це моя думка. Тому що це саме легко взяти і десь убігати.